Деревопад та проблеми з електропостачанням. Сильні пориви вітру накоїли лиха на Закарпатті. У службу порятунку Закарпатської області почали надходити повідомлення від населення про те, що внаслідок погіршення погодних умов, а саме через сильні пориви вітру, відбулось падіння дерев. Зокрема, дерева падали на проїжджу частину. Однак зафіксовано один випадок падіння дерева на транспортний засіб, внаслідок чого автівка зазнала ушкоджень. Зокрема, зафіксовано 13 випадків, здебільшого факти падіння дерев – це Ужгород та Ужгородський район, тут левова частка. 10 фактів. Один випадок зафіксовано на Мукачевщині і ще два у Хуцькому районі. Сильний вітер пошкодив покрівлю цеху з виробництва меблів в Ужгороді. Там знесло 200 квадратних метрів покрівлі. А на набережній вітер був настільки сильний, що перевернув лавиці, а ще пошкодив ліхтарі. Ужгородці кажуть, на своєму шляху вітер зносив усе. Ну, то, що поламало, то поламало. Ну, слава Богу, що дерева тільки там, то не тільки в мене, і в сусідів. Ну, у сусіда там це дах трохи пошкодив. В області повністю знеструмлено 9 населених пунктів. Ще 5 без електропостачання залишились частково. До потужного вітрюгану додався ще й дощ. Віхор, да, віхор, вітер дуже був сильний, великий, і дощ такий, що ого, ріка піднялася, то, ну, як вам сказати, ось весна як весна. В Ужгороді комунальники з самого ранку ліквідовують наслідки негоди. Працюють відповідні служби і в інших районах краю. Синоптики розповідають, в області вирував циклон із Північної Європи. На ніч 28 і 29 березня температури повітря по всій області очікується в межах 27 градусів морозу, на високогір'ї – до 12 градусів морозу. Денні температури повітря на ці дві доби 28 і 29 березня очікується в діапазоні від 3 до 8 градусів тепла, на високогір'ї – від 2 до 5 градусів морозу. Щодо опадів, то вони будуть незначні, переважно у вигляді мокрого снігу та снігу. У нас ще очікується пориви вітру сьогодні, 28 березня, друга половина дня і, відповідно, ніч, тобто перша половина ночі, 29 березня, по території області очікується вітер в діапазоні 15-20 метрів на секунду. Із 30 березня температура поступово буде підвищуватись, ну і вже з початком квітня весна знову потішить сонячним промінням.